Богдана Новерко і Анастасію Трофимчук, підозрюваних у жорстокому вбивстві приватного підприємця Тетяни Півторак, затримали у Києві на 10-й день після скоєння злочину. Вони переховувалися у зйомній квартирі на лівому березі Дніпра. Щоб заплутати міліцію, молода пара змінювала своє місце перебування і готувала підробні документи для виїзду за кордон. За словами правоохоронців, затримані вже зізналися у скоєному і пояснили, що пішли на злочин, бо тітка Анастасії, яка виховувала дівчину з 6-місячного віку, була проти її обранця і не дозволяла їм жити разом. Після вбивства вони переодягнулися, вийшли через підвал, а закривавлений одяг викинули. Щоб утекти, викликали таксі. Було встановлено, коли їх таксіст відвозив в подальшому до сусіднього району, тому що вони не поїхали прямо на місто Житомир, а намагалися заплутати сліди, то вони вже були переодягнуті, і в подальшому цей же одяг нами був вилучений. Тобто у нас є ключовий доказ, одяг, в якому було скоєно вбивство, разом з цими плямами бурого кольору і взуття. Свідки, можемо сказати, що це був таксист. Ця дівчина сказала таксисту: відкрий, будь ласка, вікно, бо ми зарізали кабана, дуже воняє кров'ю. Я не переношу крові, да, не переношу кров. Коли вони втекли за межі області, вона навіть і змінювала зовнішність. Ми на даний час перефарбоване волосся, змінена зачіска. Те саме з волоссям зробив її супутник. Також встановлено, що затримані заздалегідь готувалися до злочину і навіть хотіли зробити співучасником свого знайомого. За планом, він мав стояти на варті, а після скоєння злочину Анастасію мали лишити зв'язаною вдома, щоб вона проходила по справі, як потерпіла. Товариша закоханих, який не повідомив правоохоронців про заплановане вбивство, також можуть притягнути до відповідальності. Наразі затриманим інкримінують скоєння умисного вбивства. Їм загрожує від 10 до 15 років тюремного сроку або довічне ув'язнення. Втім, покарання дівчини може бути пом'якшено у зв'язку з її неповноліттям.